Вітаю усіх, хто проводить цей чудовий день разом із телеканалом «Місто» та хоче дізнатися, що принесе у життя кожного з нас 29 липня. Овни, якщо відмовитись від можливості, яка не здається стратегічно важливою, у вас на шляху може стати власне самолюбство. Це не той день, який варто присвятити плануванню. Тільці, перш ніж прийняти рішення придбати щось дороге, краще зазирнути у кілька магазинів. Чи не так? Сьогодні це правило стосується усього, що ви робите. Близнюки, якщо потрібна мудра порада з приводу того, яким має бути наступний крок, ви повинні покластись на людей, які знають вас краще за інших. Раки, вам доведеться закликати на допомогу усю свою хорошу пам'ять, щоб запам'ятати повний набір нових імен та осіб. На щастя, ваші розумові здібності загострені, а дотепність б'є усі рекорди. Леви, переконання, якого ви дотримувались тривалий час, буде поставлено під сумнів новим знайомим, якому є багато чого сказати, переконливого на користь іншої точки зору. Діво, у вашому житті відбуваються глобальні зміни. Так само, як і рух тектонічних платформ, ці зміни можуть спровокувати досить сильний землетрус. Терези, ви піддаєтеся ризику втратити себе в гумані спілкування. Чесно, запитайте себе, чи не тому ви докладаєте стільки марних зусиль, щоб уникнути наполегливої роботи над самими собою? Скорпіони, дозвольте безцінним спогадам про допомогу, яку ви отримували в житті, надихнути на те, щоб допомогти іншим. Ваша безкорислива натура набагато глибша. Стрільці, вас буде оточувати чоловіча енергія, і вона принесе натхнення. Змагання ще не почались, але ви налаштовані на те, щоб зміцнити своє становище і вийти з них переможцем. Козероги, нарешті стає простіше підтримувати крихкий баланс між родиною та роботою. Дозвольте собі розслабитись і припиніть турбуватись. Водолії, вам потрібно спробувати проявити максимальну активність, причому чим раніше, тим краще. Якщо запланована далека поїздка, то ранній виїзд дасть неймовірні плоди. Риби, особливе задоволення вам принесуть незвичні фільми та мандрівки. Ви увійшли в активну фазу і не зможете втримати себе на місці. Співробітник Академії витончених мистецтв Гуанчжоу Сяо Юань, який займався зберіганням картин, зізнався в тому, що в період з 2004 по 2006 рік викрав роботи відомих китайських майстрів, замінивши їх на саморобні копії. За весь цей час чоловік викрав 143 картини, потім виставляв їх на аукціон, а за ці гроші купував квартири і обставляв їх. Найбільша сума, яку вдалося йому виручити, була більше 5 мільйонів євро. Усього злочинець за цей час зумів продати 125 картин. Ще 18 полотен поліція виявила в будинку у викрадача. Тож, прощаючись, я бажаю вам тільки гарного настрою та достатку. І не забудьте, що ми побачимось вже завтра в цей же час на телеканалі «Місто».